І ми готуємо до свят, яке дуже велике скоро почнеться. Це свят-вечір. І наше свято, наше це свято велике, ми завжди заносимо діда-дідука. І цей день ось ми сьогодні будемо плести із різних злаків, різного, які нас родять на Україні. Це і овес, і жито, і пшениця, і ячмінь. От ми все це привезли, запарили, і тепер будемо починати плести дідуха. Дідух на Різдво ставився на покуті, і він символізував духа предків. Це фактично наш прапредок. От, а міфологічно він символізував місяця. Астрально його символ, це астральний символ, який був господарем на небі серед зірок. От, і вже в пізнішому часі до цього долучилося ще сонце. І така небесна тріада – сонце, місяць і зорі. Ну, починаємо ми плести дідуха. Дідух плетемо і з семи, і з трьох, і з 12 гілочок. Це якби наші сакральні числа. Ми будемо плести дідуха із скільки у вас? З 7 чи з 12? З 12 гілок. Значить, спочатку ми робимо верхушку. Давай, помагай. Значить, для цього підбираємо такі красиві і обираємо оці штуки. Да, це трохи довго буде. Значить, ми сплели, оборвали 9 колосочки. 9 пучки. Зв'язали пучки. Ми зв'язали 3, 6, 8, а 9 верхушка. Значить, верх ми починаємо із верхушки плести. Значить, беремо соломи. От, закручуємо її в... За годинниковою стрілкою. Так, да, за годинниковою стрілкою. Ну, розказуй, ти ж плетеш. Скручуємо такий жмутик і обходимо тепер по кругу. Yeah.
тугенько, так тугенько жмутиком. Тепер додаємо. Так, додаємо соломи. Скільки ти вже зробив? Так робимо цей. Та не менше 12 треба.
Ні-ні-ні, Вася, ми не помістимо їх тоді. Це штук, так, сім штучок максимум. Щоб верхушка раз, була... Раз, два, три, чотири. Зараз чотири. А після семи штук тоді три гілочки, а тоді знову три-чотири рази, тоді знову три гілочки. А то навіть може і багато, Вася. Оце він не буде пишним. Я менше семи ніколи не роблю. Потім ці, ті, що стирчать, все підстригається ножницями пізніше. Оце сім раз обійшли, тепер закріпляємо просто його і оставляємо його, щоб оці всі гілочки теж так же ж обкручуємо так же само, як і верхушку, сім раз по сім самі, а тоді вже будемо ці гілочки прикріпляти до основного стовбура. А навіщо ти його так закріпляєш? Мені ж тобі треба буде далі покрутити ці, прикріпляти. І так закріпляєш. Так. Так. І так робимо всі сім, всі дев'ять, вісім гілочок і верхушку. Але, стоп. А тут давай цим, швиденько цим. Нема смісу. Нема смісу? Да. Тут взяв і пішов. Ну то давай, люди. Швиденько. Ну це довше просто.
до верхушки ми зараз будемо приплітати гілочки дідуха. Вася, в кругову три гілочки. Один раз приплів, все. Давай другий. Так розподіляємо, щоб три гілочки якби на три сторони, щоб були рівномірні.
Так ми приплітаємо всі ще 8 гілочок і верхушка, щоб було 9 як гілок всіх. Дальше буде коли дідух вже готовий, тоді розділяємо цю одну ногу на три. От рівномірно всі на три розділяємо і продовжуємо путати ці ножки. Переходимо на одну спочатку, потім оплітаємо другу і третю. А потім обрізаємо по довжині, яка необхідна. І нарешті кінцева обробка дідуха. Ці оці, що стирчать речі, треба ножницями відрізувати. Дідух у нас був красивий. Це робиться після того, як ми підвісили в такому стані, от так от підвісуємо його, і він висихає. Зараз він вже сухенький, і тоді його робимо до кінця цю операцію.